Він знав про нас, він знав про нащадків Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Сьогодні ми маємо право гордитися цим. І з гордістю, не з гординею, казати «я мусульманин». Він, той, хто спочатку не мав жодного нащадку, став батьком багатьох пророків. Він розтрощив усіх ідолів. Окрім найбільшого з них, щоб вони могли, особливо тут в суспільстві, хочемо або ми не хочемо, нас все одне бачать не такими, як і всі. Якщо м'яко казати. Шкоди, гидота і ви, і те, чому ви поклоняєтесь замість Аллаха. Раджаб – місяць появи зеленого листа. Він був тим, хто відродив Каабу. Уявіть собі. Таким чином, сьогодні ми говорили про алейхіссалям, який не був ні іудеєм, ні християнином. І ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково поширимо тавхід і на цих землях. І будемо закликати до ісламу. І будемо будувати мечеті. Будемо робити ту справу, яку віруючі. Сьогодні я буду говорити про пророка, мир йому. Особливого пророка, у якого є особливе положення. Буду говорити про Ібрагіма, мир йому. Ібрагім, алейхіссалям, був юнаком, коли ще не став пророком. Був просто юнаком. Але котрий розумів чітко, хто він, хто його творець. Він по фітрі своїй був віруючою людиною. І він бросив виклик всьому суспільству. Він пішов проти волі свого батька. Про це Аллах Субхану Тааля свідчить в Корані таким чином. «Ба'да а'узу білляхі мінеш шайтани раджім» і каже: «Ваталлахі лаакіданна аснамакум ба'да ан туваллу мудбірін. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين». І далі по контексту. «Клянуся Аллахом», він сказав Ібрагім, «я неодмінно замислю хитрощі проти ваших ідолів, коли ви відвернетесь і підете». Він розтрощив усіх ідолів, окрім найбільшого з них, щоб вони могли звернутися до нього. І він так і зробив. Вони запитали, тобто люди запитали, хто зробив це з нашими богами? Воістину він нечестивець. Інші сказали: ми чули, як один юнак згадував їх, його звуть Ібрагім. Ті сказали: приведіть його перед людські очі, нехай вони засвідчать. Вони запитали: це ти зробив таке з нашими богами, Ібрагіма? Він відповів: ні, це зробив найбільший з них. Запитайте їх, якщо вони здатні розмовляти. Одні з них звернулися до інших і сказали: воістину ви самі нечестивці. Але потім вони знову взялися за своє. Ти знаєш, що вони не здатні розмовляти, кажучи Ібрагіму. І тоді Ібрагім сказав: невже ви поклоняєтеся замість Аллаха тому, хто не може ні принести вам користі, ні завдати шкоди, гидота, і ви, і те, чому ви поклоняєтесь замість Аллаха? Невже ви не розумієте? Ті сказали: спаліть його і допоможіть вашим богам, якщо ви спроможні діяти. Ми сказали: Янеру, о вогню, будь для Ібрагіма прохолодою і безпекою. Вони прагнули заподіяти шкоду, але ми зробили так, щоб вони втратили більше за всіх. Таким був Ібрагім, алейхіссалям. Він бросив виклик всьому суспільству. Він пішов проти волі свого батька. І на його прикладі ми бачимо, як втілюється в життя принцип. Дуже важливий для нас сьогодні.
وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Отже, нашим обов'язком було допомагати віруючим, адже Ібрагім переміг. Після себе залишив умми, і не одну. Ібрагім, віруючий, він був тим, кого Аллах випробував тим, що спочатку не дав йому нащадків, не дав йому потомство. І всі цю історію знаєте. І коли Аллах Субханаху ва Та'аля дарував йому Ісмаїля, алейхіссалям, від Гаджар, праотця, прабатька пророка Мухаммада, печатки пророцтва, саллаллаху алейхі вассалям. І цей хлопець, якого Ібрагім, алейхіссалям, довгоочікуваний нащадок, виріс вже, Аллах випробував його тим, що во сні йому повелів принести курбан, жертву принести цього хлопця. І цей хлопець сказав: «Фалямма балага ма'аху сa'я, каля, я бунай, інні ара філ манамі, анні азбахук, фандур, маза тара, каля, я абати ф'аль ма ту'мар, сатаджидуні, інша'Аллаху, мінас сабірін». Коли він, тобто Ісмаїл, алейхіссалям, досягнув віку, щоб разом з ним докладати зусиль, той сказав: «Сину мій». Тобто Ібрагім, алейхіссалям, сказав: «Я бачив у вісні, що приношу тебе в жертву». А сни пророків, як ми знаємо, це повеління, це пророцтво. Він відповів, син відповів: «Батько мій, роби те, що тобі наказано. Якщо побажає Аллах, ти побачиш, що я буду одним із терплячих». І так і вийшли. І всі цю історію знаєте. Отсюда йде історія про курбан. Ібрагім, він, той, хто спочатку не мав жодного нащадку, став по милості Аллаха батьком, прабатьком багатьох пророків. Він став батьком багатьох пророків, і це милість Аллаха для нього, за його безперечну відданість, стійкість, віру, незламність. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ. Всевишній свідчить про це так. وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. Ми дарували йому Ісхака. Потім Аллах Субхану Тааля дарував йому від цара Ісхака і теж зробив його пророком. А ще Яакуба, сина Ісхака, і теж зробив його пророком. Миром всім. І потім Аллах каже: ми зробили їх усіх праведниками, зробили їх провідниками, які з нашого дозволу вказують прямий шлях. І ми відкрили їм, як робити добро, звершувати молитву і давати закят. І вони поклонялися нам. Віруючий Ібрагім, алейхіссалям, він був тим, хто відродив Каабу. Уявіть собі, перший дім, який був заснований, побудований першим пророком Адамом, мир йому, і першою людиною. Вона була зруйнована. Ібрагім, алейхіссалям, я вказую на це муфассири, знайшов фундамент, на якому була побудована Кааба із сином Ісмаїлем, якого він залишив. І це окрема історія, всі багато з вас знають цю історію, але зараз не про це. Знов побудував її. Про це Аллах свідчить в Корані таким чином: وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. І ось Ібрагім з Ісмаїлем заклали основу дому, тобто Кааби. Господи наш, прийми від нас воістину Ти всечуючий та всезнаючий. Раббана вадж'альна мусліміна лак, ва мін зурріятіна умматан мусліматан лак, ва аріна манасікана, ва туб алейна, іннака анта ат-таввабур рахім. Господи наш, зроби нас двома відданими Тобі і зроби з нащадків наших покірний
тобі народ, вкажи нам, мусульман. І потім в іншому аяті, до нього ми дійдемо. Вкажи нам, далі Аллах каже, як виконувати приписи наші і прийми каяття наше. Воістину ти приймаючи каяття милосердне. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Господи наш, відійшли посланця нащадкам нашим, які прочитають їм знамення Твої, навчить їх писання та мудрості, очистити їх, воістину Ти великий мудрий. І далі Аллах каже, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Хто ж відвертається від релігії Ібрагіма, окрім легковажного невігласа? Ми обрали Ібрагіма у земному житті, а у житті наступному він буде разом із праведниками. Коли Господь сказав йому, будь покірним мені, Аслім, муслім. Той відповів, я став покірним Господу світів. О віруючі, я неспроста підіймаю зараз саме розмову про Ібрагіма, алейхіссалям. Бо у нього особливе положення, як я сказав, становище. Він був одним на всіх. Одним на всіх. Кана уммата вахіда. І в цих словах Всевишнього дуже великий сенс, дуже велике значення. Аллах Субхану ва Та'аля каже, бa'да а'удhu біllahi мінаш шайтанір раджім. Інна Ібрагіма кана уммата вахіда. Інна Ібрагіма кана умматан qanitan ліллахі ханіфа ва лам якун мінал мушрикін. Шакиран ліан'уміхі іджтабаху. وهداه إلى صراط مستقيم وأتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Воістину Ібрагім був уммою. Він сам був уммою. Покірним Аллаху ханіфом і не був він багатобожником. Він дякував Аллаху за блага. Тож він обрав його, тобто Аллах обрав його та вказав прямий шлях. Що означає слово «умма» в арабській мові? Знаєте всі ці слова? «Умма» взагалі означає народ, нація, група людей. Згідно з тлумаченням Ібн Касіра, «умма» – це як імам, тобто той, хто вказує шлях, провідник, так теж перекладається. Умма ще означає в арабській мові певний період часу. Визначений. І Аллах Субхану ва Та'аля називає його уммою. У нього не було багато послідовників. У нього самого, при його житті. Але він дійсно умма. Він сам по собі умма. В цих цих значеннях, в цих цих сенсах. Віруючи, я все це говорю сьогодні. Чому? Тому що нам потрібно брати приклад з Ібрагіма, алейхіссалям. Нам, коли нас в суспільстві тут мало, нам, коли складно, коли ми знаходимося в контексті боротьби, війни, протистояння, куфру, ворогу, всьому, кожен з нас повинен бути сьогодні уммою, брати приклад з Ібрагіма, алейхіссалям. Бути провідником добра, вчителем добра. Бути провідником істини, правди, таухіда, тим, хто буде відроджувати все це. Ці цінності, повертати людей до всіх цих цінностей. Такими ми сьогодні повинні бути, віруючи. Таким чином, сьогодні ми говорили про Ібрагіма, алейхіссалям, який не був ні іудеєм, ні християнином. Як це знову ж свідчить про це сам Аллах Субханаху ва Та'аля. А він каже, «Бa'да а'удhu біllahi мінаш шайтанір раджім. Ма кана Ібрагіму
ягудія валя насранія, ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ібрагім не був ні юдеєм, ні християнином, але він був ханіфом, відданим, він не був багатобожником. «Інна ауля насі бі Ібрагіма лаллазіна ттаба'уху, ва хаза ан-набійю валлазіна аману, валлаху валіюл му'мінін». Воістину найближчі з людей до Ібрагіма ті, які пішли за ним. А також цей пророк, мається на увазі Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, і ті, які увірували, Аллах покровитель віруючих. Ми говорили про Ібрагіма, алейхі салям, про якого Всевишній також свідчить. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. У кого краща релігія, каже Аллах, ніж у того, хто підкорив себе Аллаху, є праведним та йде за вірою Ібрагіма Ханіфа. Аллах же зробив Ібрагіма своїм другом. Аллах зробив його своїм другом. Халіль. Слово халіль особливо. Сааді, коли тлумачить це поняття, каже, рахімахуллах, Муфасір Сааді, Аллах зробив Ібрагіма своїм коханим, возлюбленим. Слово хилля, халіль, хилля, любов, вказує на найвищу форму любові. Цього ступеня досягли тільки два пророка. Тільки два. Не всі пророки. Ібрагім, алейхіссалям, та Мухаммад, саллаллаху алейхі ва саллям. Що стосується любові Аллаха хуб, то вона поширюється на всіх правовірних. Аллах обрав Ібрагіма своїм возлюбленим, коханим, тому що той справно виконував усе, що йому було наказано. І пройшов через усі випробування, про які ми щойно згадували. А Аллах зробив його зразком для наслідування, обрав його своїм возлюбленим і прославив його ім'я серед світів. І навіть сьогодні кожен мусульманин, коли читає намаз, він згадує про Ібрагіма в ташахуді. Колись хтось підійшов до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям. Це хадіс, ан Анас ібн Малік, радиаллаху. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا خير البرية. Йшла людина і захотіла звернутися до пророка Мухаммада з питання, щоб підкреслити його становище, тобто становище положення пророка, він звернувся до Мухаммада такими словами. Сказав: «Я хайр аль-барія», «О найкраще людство». І це дійсно так. Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, він найкращий пророк. І спору в цьому немає. За свідченням Аллаха, за свідченням хадісів достовірних. Але тавадуан, із скромності своєї, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, що сказав? Він сказав: «Каля Расулуллах, саллаллаху алейхи ва саллям, «Зака Ібрагім, алейхіссалям». Те, що ти кажеш мені, це в першу чергу треба казати про Ібрагіма, алейхіссалям. Я хайр аль-барія. О віруючі, сьогодні нам варто брати приклад з Ібрагіма, алейхіссалям, як я вже підкреслив. Особливо в становищі, коли нас мало, коли один б'ється за 10. І це дійсно так. Брати приклад з Ібрагіма, алейхіссалям, який був сам по собі уммою. Він був незламний у вірі, стійкості, упованні на Аллаха субхану ва тааля. Нам треба продовжувати шлях боротьби. І ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково поширимо тавхід і на цих землях.
І будемо закликати до ісламу. І будемо поклонятися Аллаху. І будемо будувати мечеті. Будемо робити ту справу, яку робили всі пророки. Відроджувати це з нуля, коли це все зруйновано. Так, як велить Аллах, наказує Аллах, а Він каже: «Ваджахіду філлахі хақка джихадіхі. Хуа джтабакум, ва ма джа'аля алейкум фіддіні мін харадж, міллата абійкум Ібрагім, хуа саммакумул муслімін. Мін қабл, ва фі хаза ліякуна ар-расуля шахідан алейкум, ва такуну шухада аля-нас». Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів, про які ми минулий раз казали. У минулій хутбі. Така релігія Ібрагіма, вашого батька. Він назвав вас ще до того, раніше, мусульманами. І у цьому Корані, щоб посланець, тобто Мухаммад, саллаллаху алейхи, був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш, прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Ібрагім, як мені здається, я не впевнений, але з контексту це відчувається. Він молив Аллаха і навіть знав, що буде ця умма, що буде пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Гуа саммакум муслімін. Он назвав нас раніше мусульманами. Він знав про нас, він знав про нащадків Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Сьогодні ми маємо право гордитися цим. І ми повинні гордитися цим. І з гордістю, не з гординею, казати «я мусульманин». Особливо тут, в суспільстві, де нас мало. Особливо тут, в суспільстві, хочемо або ми не хочемо, нас все одне бачать не такими, як і всі, як мінімум. Якщо м'яко казати. Але ми повинні відчувати, що істина та правда за нами. І гордитися цим, і йти цим шляхом завжди. І нагадую, о віруючі, про Раджаб, про заповідний місяць, в якому ми зараз є. І це важливо. Важливо готуватися до Рамадану саме зараз, коли ще його немає. І про це, на це вказували вчені. І вони казали: Раджаб літарки л'афат, ва ша'бан лісті'амалі та'ат, ва Рамадан лінтізари l'карамат. فمن لم يترك الآفات ولم يستعمل الطاعات ولم ينتظر الكرامات فهو من أهل الترهات. Раджаб – місяць залишення бід. Ша'бан – місяць отримання користі з поклоніння. А Рамадан – місяць очікування пошани Аллаха, карама. Той, хто не залишив біди свої, не скористається поклонінням і не чекатиме пошани Аллаха, карама. Він ніхто інший, як дурний ледар. Це так казали попередні праведники. Також вони казали: Раджаб шахру зара, ва ша'бан шахру сакі, ва Рамадан шахру l'хасад. Ва куллун яхсаду ма зара, ва юджзі ма сана. Ва ман дайя зара надіма йома хасади. Раджаб – місяць посіву, Ша'бан – місяць поливу, а Рамадан – місяць збирання врожаю. Хто нічого не посіяв, той, хто нічого не полював, не дбав, не буде мати плоди. Місяць Рамадан. А також вони казали: «Уқаля ба'ду ссалихін, ас-сана шаджара, Раджаб айям إراقها وشعبان أيام إثمارها ورمضان أيام قطافها». Один рік – це як дерево. Раджаб – місяць появи зеленого листа. Ша'бан – місяць появи плодів, а Рамадан – місяць дозрівання цих плодів. Також Ібн Раджаб
рахимахуллах, казав: «Шахру Раджаб міфтах ашхурул хейрі валь барака». Місяць Раджаб – заповідний місяць, у якому є особливе становище положення, як у всіх останніх 3 місяців заповідних. Ібн Раджаб його назвав «Міфтах ашхурул хейрі валь барака» – ключик до місяців блага, добра та барака, та благодаті. І я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей Рамадан. Я прошу Всевишнього Аллаха, Субхану ва Тааля, щоб ми були дійсно провідниками істини та правди, як це наказує нам Аллах, Субхану ва Тааля. Тими, хто дійсно є ханіфами, мусульманами. Тими, хто слідує шляхом Ібрагіма, Мухаммада, саллаллаху алейхі ва саллям.